парафіяльний відпуст святого Яна Павла ІІ в дусі лицарів Колумба і служби потребуючим. День Папи Римського Івана Павла ІІ вшанували католики Львова. Урочисті заходи з нагоди святого опікуна відбулися в парафії Івана Павла у Сокільниках. Цьогорічне вшанування річниці вибору Кароля Войтили на Папу Римського 1978 року відбувалося в дусі місії та самаританської допомоги. Напередодні свята в парафії відбулося нічне чування. Всіх на нашому святі, в якому зможемо особу святого Яна Павла ІІ пережити ще раз, досвідчити його паломництва ще раз, зустрічі з небем. При римокатолицькій парафії Івана Павла ІІ утворився осередок лицарів Колумба, братерської благодійної організації чоловіків-католиків. А в центрі Івана Павла ІІ були освячені шкільні класи новоутвореної першої загальноосвітньої ромської школи АЛАФ. У цій школі, яка є офіційним осередком ліцею у Годовиці, вже навчається 22 дітей, проживаючих у парафіяльних будинках тимчасово переміщених осіб здебільшого ромського походження. А також є група дорослих і дошкільнят, як підготовка до школи. Нехай Господь подарує вам свій мир, дорогі сестри і дорогі брати. Сьогодні Господь говорить до нас слово, в літургії слова. Ми чули пророка Ісаю. Ми чули апостола Павла, ми чули Євангелії від святого Йоанна. Але ще одним словом, яке Господь до нас сьогодні говорить, є особа і життя святого Йоанна Павла ІІ. Це також книга, це також добра новина, і можемо сказати, Євангеліє, яке Господь до нас сьогодні спрямовує і через яке хоче нам сьогодні говорити. Апостол Павло, звертаючись до ефесян, говорить про те, щоб вони жили згідно свого покликання. І покликання – це слово, котре супроводжує життя і навчання святого Йоанна Павла ІІ. Коли запитаємо, як ми розуміємо слово покликання, що приходить нам на думку, коли ми чуємо слово покликання? Сам Йоанн Павло ІІ про покликання, про своє покликання сказав і написав: «Це є дар і таємниця». Це є дар Господній і таємниця, яку сама людина також протягом цілого свого життя відкриває. Також в рамках урочистості Дня святого Папи Римського Івана Павла ІІ священники поблагословили працівників соціальної кухні та їдальні, де будуть харчуватися біженці, які проживають в різних прихистках і тимчасових будинках Львова. Коли любов і нема, черстві у